А от як відбудовується звільнена півроку тому Херсонщина та правобережжя області, і наскільки це складно робити під постійними ворожими обстрілами? Про це поговоримо із Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. У зведеннях щодня інформація про удари росіян по регіону, хоча і по цивільних будинках, і по інфраструктурі. От як цю ніч пережила Херсонщина, яким був ранок? Ну, на жаль, вночі ворог продовжував обстріли. В цьому в нас за останню добу 61 обстріл зафіксований. 4 людини, на жаль, отримали поранення. Це 3 людини, це Бориславський район. Одна людина – Херсонський район. Всім зараз надається медична допомога. Там стабільний стан у всіх. Пізніше будемо вирішувати питання вже медичної евакуації до більш безпечного регіону, щоб вони закінчували там лікування. Евакуація. Наскільки складно її проводити і через що? Дивіться, це вже відпрацьовані повністю всі алгоритми, тому з цим проблем немає. Зрозуміло, що в складних безпекових умовах це робити, ну, є свої нюанси, але ще раз скажу, це відпрацьовані вже дії, ми робимо це постійно, з цим проблем в нас немає. Які населені пункти на прицілі у росіян лишаються і з якого озброєння вони б'ють? Дивіться, вони працюють в першу чергу от по населеним пунктам, які в зоні 20 кілометрів від Дніпра. Використовують вони ще ствольну артилерію, РСЗВ, мінометні системи. І, на жаль, системно вже використовують вони керовані авіабомби потужні, які, на жаль, от останні тижні їх ми фіксуємо збільшення кількості таких от обстрілів. Одночасно хочу сказати, що ЗСУ ефективно працює над тим, щоб зменшити кількість таких обстрілів. Контрбатарейна боротьба проводиться постійно і насправді вона успішна. Там хлопці мають результати, вони постійно знищують і військову техніку орків, і позиції, з яких вони б'ють по нашим містам. Тобто ЗСУ там працює. В оперативному командуванні «Південь» відзначали днями, що в них збільшилася чисельність дронів. Вони зараз більше переходять на дрони. Напевно, що підійшли нові поставки від Ірану. Чи помічають у вас застосування саме ударних дронів? Ні, вони все ж таки в нас працюють переважно за ствольною артилерією з мінометних систем. І авіабомби застосовують, дрони вони намагаються використовувати для інших регіонів, вони намагаються їх не витрачати на нас, поки вони ще мають можливість з короткої дистанції працювати по нашим містам. В них не настільки багато дронів, щоб вони їх ще по нам використовували. Дивлюся, останні дані. Через російські обстріли на Херсонщині пошкоджено або зруйновано понад 6 тисяч цивільних об'єктів. Чи вдається вам відновлювати частину об'єктів? Чи яка частка взагалі вже не підлягає відновленню? Пріоритет в роботі по відновленню, по зрозумілим причинам, це об'єкти критичної інфраструктури. Тобто всі об'єкти, які необхідні для підтримання життєдіяльності наших громад. В гуманітарній сфері, в першу чергу, це лікарні. У нас, на жаль, якщо ми говоримо про Херсон, не залишилось жодного медичного закладу, який би не був хоч раз обстріляний. Зараз є можливості дуже оперативно все це відновлювати, щоб ці заклади продовжували роботу. Ті заклади, в яких немає зараз такої негайної потреби, щоб вони працювали, там просто робиться консервування цих будівель пошкоджених. Відновлення вже буде після того, як зміниться безпекова ситуація. Тому що, ну, на жаль, зараз недостатньо ресурсів для того, щоб оперативно відшкодовувати от всі збитки, всі пошкодження, які нам ворог наносить. Ви не військова людина, однак не можу минути інформацію, яку оприлюднили аналітики Інституту вивчення війни. Напевно, вже розумієте, про що йдеться. Про те, що українські військові зайняли позиції на лівому березі Херсонщини. Мене, наприклад, насторожило те, що вони посилаються на дані російських пропагандистів, які називають себе воєнкорами. І цікавить найбільше, так це чи ні. Це справа військових. Най то буде так, але для чого? Якщо це вкид інформаційний, для чого це робиться?
Знаєте, мені важко сказати, там, якою була причина в тому, щоб вони стали там розганяти певну інформацію. Але, знаєте, я хочу сказати, що наші військові, вони так дуже часто бувають на лівому березі зараз, проводять рейди, і в деяких випадках ця інформація оприлюднюється, в деяких випадках це не оприлюднюється. Без вказань локацій. ЗСУ працює дуже ефективно. Стосовно вкидів інформації, я ще раз хочу всім нагадати, що зараз необхідна інформаційна тиша стосовно всіх дій наших військових, в тому числі і на півдні. Там хлопці працюють. І будуть результати, як вони були на правобережній частині Херсонщини, коли завдяки складної операції, яка довго тривала, змогли звільнити наші території з мінімальними втратами для наших військових. Те саме зараз відбувається і по лівобережній частині. Там ЗСУ постійно зменшує їх боєздатність цих орків, знищуючи їм і військові склади, і техніку, особовий склад. Там все відбувається так, як воно, як необхідно, скажімо так. Тому треба почекати, треба продовжувати допомагати нашим ЗСУ, і там все в нас буде в Україні. Пане Юрію, це абсолютно точно, але от ці візити, появи наших військових на лівобережжі, ймовірно, ви знаєте, а як впливає на моральний стан ворогів? І взагалі, які підрозділи там стягнуті? Що вони собою представляють? Знаєте, там є боєздатні підрозділи, штурмові підрозділи, високомотивовані, але і більшість підрозділів, наскільки ми знаємо, вони знаходяться не в дуже доброму там моральному стані. Там, якщо ми кажемо про людей, які от з останньої хвилі мобілізації, то їхні командири намагаються їх постійно там чимось займати для того, щоб не було тотального просто мародерства, і там з алкоголем у них дуже великі проблеми. Час від часу вони роблять рейди, вони власних дезертирів там шукають, тому що вони залишають місце служби. З моралью там не все добре, тому що вони вже чудово розуміють, що нікого вони тут не звільняють. Місцеве населення дуже негативно до них всіх відноситься. Вони чудово розуміють, що велика кількість наших людей продовжує там допомагати ЗСУ і Службі безпеки України, надаючи велику кількість інформації, яка дозволяє приблизити звільнення всієї нашої території. Зрозуміло, що в тому стані мораль в них не дуже на рівні. Але неможливо недооцінювати ворога, тому що, ще раз кажу, там є різні підрозділи, і ЗСУ це все знає, Генштаб наш все знає, і я впевнений, що всі операції, вони плануються з урахуванням всіх цих факторів. Ставлення місцевого населення зрозуміло, тим більше, що більшість жителів – це аграрії, а їм росіяни, наскільки відомо, просто не дають можливість засіювати врожай. От що вам про людей відомо, що там діється? Нашим людям там зараз дуже важко. Вони дуже втомлені, вони залякані. Тиск на наших людей там шалений із цієї, знаєте, примусової паспортизації, під загрозою позбавлення там доступу до медичних послуг, навіть до вільного пересування на території лівобережної частини Херсонщини, якщо людина не отримує цей російський паспорт. В деяких населених пунктах вони намагаються зараз знову робити так звану евакуацію. Чудово розуміємо, що фактично це така прихована депортація напівдобровільна в депресивні регіони Російської Федерації. Вони знов намагаються там провести от таку хвилю оздоровлення діточок, примушуючи от батьків психологічно, для того, щоб вони погоджувалися віддавати дітей, щоб їх везли до Криму і до території Російської Федерації. Але ми чудово знаємо, чим це закінчується, наскільки складно було повертати цих дітей батькам, які прийняли от таке, на мою думку, неправильне зовсім рішення і надали згоду, щоб цих дітей вивозили до Криму.
Крім того, гуманітарна ситуація взагалі на лівобережній частині, вона значно погіршилася зараз. Там є проблеми з логістикою і взагалі гуманітарна підтримка населення зараз там окупаційну владу ну, зовсім не хвилює. У них там інші цілі, інші завдання. Там вони продовжують пограбування бізнесу, який залишився. Вони вивозять обладнання, вивозять сільськогосподарську техніку. На жаль, все це продовжується. Уточнення. Після того, як Путіну був виданий орден на арешт МКС, активність не знизилася щодо депортації? Ні. Ми не бачимо, щоб вони там знизили. Навпаки, в останні от, десь два тижні вони більш активно це роблять. І ще те, що ви сказали, що в них гуманітарна дуже важка ситуація. Що саме не вистачає? Завозять, знаєте, таке найбільш дешеву продукцію виробництва Російської Федерації. Ну, на щастя, в нас аграрний регіон і з продуктами харчування проблем немає, але вони власного виробництва у більшості. А і за рахунок цього власних продуктів, я так розумію, виживають. Пане Юрію, да. Я вам дуже дякую, що в такий ранковий час ви до нас доєдналися і за вашу розповідь, за новини. Це був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.